Навчити суспільство допомагати ветеранам війни повертатися до мирного життя. Така основна ціль проєкту – якісна комунікація як запорука соціальної адаптації ветеранів. Його учасниками стали ті, хто найчастіше спілкується з воїнами, які були у зоні бойових дій. Лікарі, волонтери, члени родин військовослужбовців та, власне, самих ветеранів. Основний лектор – всесвітньо відомий Френк Пюселік, ветеран В'єтнамської війни. Один із авторів цілого напряму сучасної психології. Проєкт розрахований на 6 модулів, кожен по 6 днів занять. Почали з 350 слухачів, наразі в залі 160. А до кінця проєкту їх буде ще менше, говорять організатори. Исходя из того замысла, который существует, создание на территории Днепропетровской области системы центров помощи ветеранам и членам их семей, только часть людей, которые будут работать в этой системе, требует высокоспециализированных знаний. Часть людей требует понимания процессов на базовом уровне. И, в принципе, то, что они получили, им уже достаточно для этого. Дуже багато питань соціалізації. На жаль, дуже велика кількість самогубств, дуже велика кількість інших негативних явищ, які завжди за собою несе війна. Тому саме на ліквідацію таких наслідків і спрямовані такі тренінги і обмін досвідом.